Пан Юрій – старожил села Лумшори. Чоловіку вже майже 90 років, а він вправно порається по господарству та з задоволенням спілкується з гостями. Нам розповідає, що добре пам'ятає, як в його дитинстві у селі купалися у чанах, а головне, яку користь від цього отримували. У той чан навіть із заполонини йшли люди, котрі ноги боліли, де що, і самі собі готовили дрова і там все теплили. Ті дві недільки побув, дому вже йшов і здоровий. Чоловік каже, що чани на території села з'явилися при чехах. До того воду нагрівали за допомогою розжареного каміння. Згодом у сусідньому селі Тур'я-Ремета відлили два 250-літрових чавунних чани, в яких нагрівали мінералізовану воду і виливали у дерев'яні корита. Перший чан і ще чехи. Я й чехи ту завтямив, що ту, ну, наша Закарпатська була під чехами. Я їх завтямив. Я був десь 12 років. Вони нам довезли такий чаник, там є на турбазі. Такий невеликий чаник. І зробили іще такий домик, і ванну, і вода йшла то та сіроводородна. І там то все, як прийшла війна, то розтрепали, побили. Після війни обидва чани зникли. Один із них сьогодні знаходиться в музеї у Відні, розповідає пан Володимир, а інший вдалося віднайти та реставрувати. Діло в тому, що в 76-му році він у річці валявся, ну його засипало, в принципі його не видно було почти, лише один крайчик. Ну мені любопитно було, інтересно. Я його викопав, поставив. Ну, туди ще місні дві бабки, одна, я пам'ятаю, Юля, вона прибігла, теж дуже хотіла в чані скупатись. Ну, я поставив чан, поки що на камушки, а пізніше вже придумав триноги, на триноги виставив там внизу. І скупався, і мені так понравилось. Чоловік каже, що зважаючи на дату вибиту на чані, то перший лікувальний заклад виник тут вже у 1600 році на базі сірководневого мінерального джерела. Чан, в принципі, він тут появився давно, по заказу був зроблений, ну, 200-300 років тому назад. Написана дата 1600, а коли приблизно документів майже не осталося, були зроблені такі два чани для того, щоб гріти в них воду. Сьогодні купання у чанах – неймовірно популярна процедура. Аби її спробувати, у село Лумшори приїздять з різних куточків України та за кордону. Окрім мінеральної сірководневої води, гостям сади пропонують також скупатися і в мінеральній воді з травами. Ось так ми розбавляємо чан, і коли ми їх розбавляємо, то з'являється характерна піна. Це вони, видно, від напору води збиваються. І тоді запах стає приємніший. Ця піна – це точно від ефірних масел, тому що ми не використовуємо ніякі хімії для миття чану. Чани ми дезінфікуємо методом кип'ятіння, тому що нам, в принципі, це зручніше. Але ось з'являється така піна і запах стає більш насиченим, коли ми саме розбавляємо чан. Пан Владислав вже близько 10 років займається чанами. Розповідає, що його родині вдалося знайти чудову альтернативу сірководню, запах якого витримують не всі. Каже, клієнтам завжди наголошує, що купання у чанах – процедура оздоровчо-розважальна. Начне все, що це процедура не лікувальна, а оздоровчо-розважальна. Але в ній є дуже гарні позитивні моменти і користь від цих процедур. Це пом'якшення шкіри, так як наші чани на мінеральній воді з-під землі, і там запарені лікарські трави. Різні трави по-різному діють. Це пом'якшення шкіри, це протизапальні ефекти, це дубильні речовини, які також певну плівку створюють на шкірі. Також купання в чані покращує роботу опорно-рухового апарату. Особливо корисно чергувати гаряче і холодне купання. Це дуже корисно для серцево-судинної системи, так як судини розширюються в гарячій воді в чані. Далі в річці наша річка дуже гарна в плані температур. Значить, літом максимальна температура в ній – це плюс 15, що дозволяє нам проводити ці процедури і влітку. І охолодження в річці – це при такому судини звужуються. Це корисно для людей, які мають проблеми з тиском.
Відповідно, насолодитися та оздоровлюватися у лумшорських чанах, які вже давно стали брендом населеного пункту, можна в будь-яку пору та у будь-яку погоду.